Ми самодостатня країна. Наш ресурс висотний. Чого ми хочемо? Якою ми країною хочемо бути? Яка в нас має бути економіка? Яка в нас має бути зовнішня політика? Яка в нас має бути навіть ми от своєю ідентичністю недостатньо попрацювали? Тому що ми повинні розуміти, ми могли би сказати, да, от моя ідея в тому полягає, що Україна історично – це Британія Слов'янського світу. Тобто свого часу, там тисячоліття тому, ми були потужною імперією, яка збирала землю. Ми, а не Росія. Ми пізніше вступили цю роль через якісь там уже століття. Але чи ми втримали в собі свої запали, енергію до інтелектуальної експансії? Чи ми перейшли в якийсь стан людей, які десь так на маргінесах звикли там собі задовольнятися мінімумом? Яким ми маємо бути, щоб ми самі себе поважали, а звідти поважали нас? Яка в нас може бути внутрішня база для цього росту? Треба зрозуміти, або це лідерський проєкт, тобто ми шукаємо людину, людей, які мають візіонерство, які мають бачення і які здатні до цього соціального політичного проєктування, люди їм вірять. І це не має бути, як зараз модно казати, проєкт Україна. Це має бути Україна. Перше. А Україна, як шлях консенсусу, образ її, да, ми повинні здійснити ту роботу, при якій ми будемо бажаними гостями всюди. І ми можемо вибирати, в якому ми боці хочемо бути чи не хочемо. Найперше сміливе бачення було і є у Євгена Марчука. І це не конфлікт інтересів, а просто це визнання очевидного факту. На жаль, мало доступне чомусь широким журналістським масам. І, по-перше, є такі факти. Да? От він написав першу книгу «5 років української трагедії». Це була констатація справ ще перед виборами 99-го року. Хоч що-небудь би звернувся, спитав, а на ознаках яких, да, ви бачили те, що відбулося зараз? Бо це тільки розвинулося. Але друга частина була, називалася «Нова парадигма українського поступу». І в цій новій парадигмі ще тоді, в 99-му році, були фактично соціополіси, і були передбачені всі ці місця росту, які могли би бути локомотивами для української економіки. І був віртуальний простір. Його тоді називали Томас Мор і Кампанелла. А насправді дуже багато цих ідей були просто, ну, не те, що передчасними, вони то були вчасними, їх не було кому підтримати. Це візія, це візіонерство, це сміливе думання і це доля інтелектуального провідника. Тому що інтелектуальні провідники, вони ж не завжди ті, що за шаблю чи за булаву тримаються. Це ідеї, це мислення. Тим живе сьогоднішній світ. Але що вони потрібні комусь сьогодні? Якщо не потрібні, значить наше місце аутсайдерів. І не може бути ніякого тоді виправдання і мріяння про те, а от ми собі тоді. Тому що можна вибрати модель Британії Слов'янського світу, а можна під цією маркою вибрати пофігійську модель. Це лежу собі в канаві і нікуди не прагну. Це можна сказати одне й те ж на різному рівні. От люди пасіонарні, сильні, які кличуть «ідіть за нами», але ви будете мати, як казав Черчилль, багато поту, багато праці, багато зусиль. Підуть за такими. Наші дуже люди розбещені тим, що їм обіцяють, ідіть за нами, вам буде все добре, калачі, нічого не буде робити, нічого подібного. Зараз саме той час, коли треба говорити правду, як є, і прийняти її абсолютно без альтернативи. Варіантів у нас небагато. Чи ми говоримо правду, 2 роки пройшло від Майдану, ніби актив людей піднявся, всі очікували, що це не буде вже друга помаранчева революція. І знову ж таки, як то кажуть, революцію роблять романтики, а користуються нею негідники. І по сьогоднішній ситуації бачимо. Я думаю, що тут все абсолютно справедливо, крім одного. Якщо люди розуміють, що вони хочуть когось знести, вони повинні думати, кого вони хочуть поставити. І під час Майдану я проводила в редакції 3 круглі столи, і вони в нас є в архіві.
і просто переконувала молодих активістів зробити єдину партію. Народ готовий, тоді не можна, тоді можна було не мати таких великих ресурсів, і це могло би бути здійснено. Але тут вони самі скажуть, що на перешкоді, по-перше, було так само багато старих хвороб. Різні спокуси, а ось нам пообіцяли, ми там якось втиснемося з тими і проберемося до світлого майбутнього дорогою короткою. Або ми там боїмося бути разом, нам ніхто не повірить, або в нас немає ресурсів. А найгірше, ми не вміємо говорити відверто, досягати мети, поставити її перед собою, головну мету, і під неї підбирати людей. А не ставити людину попереду і думати, а як зробити так, щоб її кудись пропхнути. І от в цьому випадку, я думаю, що ви бачите, як нові ніби люди, влиті в старі міхи, моментально скисли. Більше того, вони виявилися з часом ще більшими циніками, ніж старі совки. Оскільки я знаю тих і тих, то я можу вам точно сказати, що зараз уже питання не тільки в молодому поколінні, а в якості молодого покоління. І як його готували, і як його захистили, і чи воно нове, чи воно на новому витку, м'яко кажучи, старе. Якщо ми не знайдемо способу в такій дуже складній, драматичній ситуації покласти карти на стіл і домовитися, то нас дуже чекає продовження катастрофічного сценарію. Зокрема, тому що поряд з нами особливий сусід, який давно і глибоко вивчає наші недоліки. І, можливо, навіть їх знає краще, ніж ми. 100%. У мене є інтерв'ю перед Майданом дворічної більшості давності на одному з львівських книжкових форумів. Я якраз говорила про те, що вони вивчають наші недоліки, їх нав'язують, крім всього іншого, стимулюють. Колись була така фраза у Гліба Павловського про перший Майдан. Він сказав, що революцію треба було дати в морду. Так от, вивчивши досвід Майдану, я переконана в цьому, вони вирішили революцією дати в морду українській державі. І було абсолютно справедливе обурення людей, які вийшли на Майдан. Я абсолютно розумію всі мотиви, все, що творилося за Януковича. Але я точно так само бачила ці клавіші, на яких натискали досвідчені технологи. Для цього навіть не потрібно мати ніякої особливої спеціальної підготовки. Просто це було очевидно, що частина сценарію співпадала з московським задумом. Їм було потрібно створити картинку і для світу, і для внутрішнього користування, для того, щоб забрати Крим. І той параліч волі, який продемонстрували українські політики тоді, вже їм дає червону картку для того, щоб вони не брали участі в українській політиці далі. На Волині на мене величезний подив, що це традиційно така вотчина для однієї партії. Я просто, коли дивлюся на ці психози, я знаю, що це за історія, та, такої залежності від якихось окультних наук. Думаю, що це моя думка, це пов'язано з бідністю, тому що на Волині, на жаль, дуже бідні. Ну, бідність буває різного типу. Знаєте, я про канарство можу зрозуміти людей, дуже співчуваю, тому що я колись, коли була в меморіалі Вашингтона, там є така фраза, що я знаю, що таке війна і ненавижу війну. А я ще тоді якось для себе подумала, що да, напевно так, але я взагалі знаю, що таке бідність, я ненавиджу бідність. Я ненавиджу її не для тих, для себе, для всіх. Я думаю, що є бідні, але тим більше є злидні. Тобто є злидні і це паралізує волю. Волю до розвитку, волю до читання. Тому що я виросла в дуже скромній родині. І моя вся родина, вона якось трималася від влади далі, яка могла дати тоді блага. А вони все одно мали свої погляди і не хотіли зливатися з владою. Але все одно всі найскромніші ресурси були кинуті на те, діти повинні вчитися. В хаті повинна бути книжка. Це головне, не все інше.
це дало нам якісь можливості для там стартового чогось. Хоча я не вступила одразу, вступала два рази в університет після цього і працювала, а вже потім вступила. Тобто я все це розумію. Я не можу зрозуміти одного, що все-таки ти йдеш за якусь одноразову подачку і блокуєш далі собі і своїм дітям майбутнє. Так само для мене особистою катастрофою є всі ці проблеми з лісом і бурштином. Я відчуваю це як велику психологічну травму. Тому що для мене ліс завжди був дуже близьким. Для нас всіх лісова пісня – це особливий твір. Ну, не знаю, може, не для всіх, але я з дитинства любила Лесю. І, до речі, я казала, що у нас багато чого сприймають якось через хрестоматію. А треба відчувати самим собі, чи тобі це подобається і близько. Монументалізували. Ну, так, але треба продертися через це. І от коли я, наприклад, дивилася, у нас така на фотовиставці, там є робота «Лісова пісня Реквієм». І вона мене тоді ще вразила. Це один з найдраматичніших знімків, який показує цей пейзаж місячний після бурштинокопачів. Так от, я думаю, що це свідчення того, як постгеноцидна людина після радянського періоду ще раз була опущена на саме дно і оце бідності і жалюгідного існування. Я розумію, що це травматично звучить, але я цьому співчуваю і водночас думаю, що уявіть собі, да? Зруйнована людина руйнує навколо себе все, руйнує ареал свого існування. Ну, може, якісь інші шляхи можна шукати з цього виходу? Невже ж тупо, коли тебе заганяють в коридор, ти не можеш ні піднятися, ні повернути в бік, ні, а ти повинен туди йти. І ти... Це такі копанки, які розповзаються по всій країні, які знищили Донбас. І те, що у нас коли співали всі, що на півночі Волині зродилася армія УПА, і зараз оцей суперпатріотичний дух, коли всі так само бездумно, як колись бігали там за комсомолом чи ще за чимось, ліплять патріотичні речі, куди треба, куди не треба, краще вони свою патріотичну енергію спрямували на те, щоб порятувати і ліс, і світ навколо себе. Це вже іншого рівня патріотизм. Вже досить. Знаєте, коли в радянський час достатньо було співати українських пісень, носити вишиванку, ти був герой-патріот. Тому що це була ніби нація підпільників. А коли ви живете в умовах волі, говорите про зовнішнє управління, запрошуєте міністрів з усіх країн невідомо кого, часто просто найманців реальних, і при тому всіма гордитеся, що ви суперпатріоти і громадянське суспільство. По-моєму, тут щось не так. Сьогодні. Ну, я думаю, що це найбільше. От ми зараз говорили, тому що на фотовиставці є ще кілька дуже таких важливих робіт. Це цілий цикл про війну, це ціла політична історія, яка пояснює, зрештою, чому війна виникла. Вона ж виникла фізично в гарячій фазі, але до того вона тривала в холодній фазі. Всі ознаки її були, але мало хто її помічав. Вона тривала тоді, коли не були замовники Гангадзе притягнуті до відповідальності. Вони навіть не були в суді.
Нехай би їх суд взяв на себе відповідальність і виправдав. Але вони повинні були постати перед судом. Адже касетний скандал дав всі підстави бачити, хто ці люди. За тим розразилася моральна катастрофа в українській журналістиці, яка зробила вигляд, що вона цього не помічає. І ось недавно було через 15 років фактичне поховання Гангадзе. Ми писали, що прийшли туди люди зі сторони жертви, зі сторони замовників. І ви думаєте, от як ви думаєте, це може безкарно пройти для суспільства, яке не робить зусиль, щоб жити хоча б мінімально, мінімальні зусилля, щоб з'єднатися з якоюсь нормою. Що має відбутися, як ви це бачите? Щоб це, ну, катарсис, так? Що має відбутися? Ну, от я думаю, що ми на тому варіанті такої розвилки або змінитися, або розчинитися. Тобто то саме зараз ми саме так. Ми або змінимося, тобто має відбутися, умовно кажучи, такий ремонт національного характеру. У нас є багато людей, які говорять і щось кажуть, так, правильне. Всі можуть сидіти, слухати, кивати головами, що вони з цим згодні. І це не означає інструменту прямої дії. А я вважаю, що мають бути люди, і їх повинно бути багато, які знають, що таке, що якщо ти покивав головою, то це означає, що ти завтра можеш зробити те, що ти стверджуєш. Тобто треба проповідувати і сповідувати одночасно. Ми маємо з'єднатися в одному образі. Україна була нерівномірно зруйнована в радянський час. Є люди, які вціліли. Цих людей треба вишукувати. Треба цих людей підтримувати. Ось я говорила у 2009 році, ми там в газеті визначали людину року для себе. І цією людиною року був Анатолій Квасюк, реставратор Холмської ікони з Луцька. І я казала, от тоді всі якісь там писали свої топи політиків, абсолютно які нічого не дали країні. А ця людина 10 років реставрувала одну з найбільших цінностей українського народу. Одна з чотирьох апостольських ікон, які дійшли до нашого часу. Це стало таким символом. Українська журналістика здатна була про це поговорити разом? Ні. Вона навіть не здатна була процитувати, що це зробила газета «День». А чому? А хіба це не є вада національного характеру? Я думаю, що це питання цінностей, про які ми давно вже дуже говоримо. Нарешті поговоримо. Ми не так говоримо, очевидно. Ми не так говоримо, очевидно. Ну дивіться, якщо, наприклад, молоде навіть покоління журналістів, от ви можете собі сказати, що людина року, реставратор Холмської ікони – це подія? Чи ні? Я думаю, що це подія, тому що це питання цінності нашої держави. Це буде цікавіше, ніж якийсь ДТП, на якому... Не тільки ДТП, це, умовно кажучи, якийсь ніякий політик, який нічого не зробив нікому ніяк, але серед них, саме з них складають топи, розумієте? Тобто у нашому суспільстві давно відбувся оцей вивих. І інколи кажуть, що наш парламент відображає зліпок суспільства. Я кажу, ні, наш парламент відображає рентген, зліпок давнього вивиху суспільства. Його давно вивихнули. Умовно кажучи, в 94-му році ось Володимир Лановий каже, в Україні відбулася контрреволюція. І з цього вивиху суспільство стало суспільством, де все купується і продається. З самого початку 90-х, коли нашим казали, ваша задача – відстороненість, об'єктивність і так далі. Це була погана наука для нашої країни. Вірніше, це тільки частина науки, тому що це арифметична задача. Тобто ви вважаєте, що журналістика таки має позиційною бути? А як же? Обов'язково. А як же? При тому вони повинні бути ангажовані, в нашому випадку повинні бути з самого початку бути ангажовані побудовою української сильної держави.
сильної, європейської. Тоді, коли це все починалося, олігархів-власників ще можна було по-іншому. Це ж проблема української журналістики, яка на початку сама розпалася на різні клани і пішла в обслуговуванні політиків, а не зайняла ту позицію, навіть у справі Гангадзе, належну, за яку її можна було поважати. Що можуть зараз вони говорити Порошенку? Якщо він Порошенко сказав би, да, от ви взагалі самі, ви чого домоглися? Ваш колега 15 років не був похований. Де був ваш голос? І хто йому що-небудь скаже у відповідь з цих всіх, хто займав цю позицію? Засідати Савіка Шустера and Company. Хто вони в цьому конкретному випадку перед політиками? Такі ж самі. Ось у чому драма. Що треба розімкнути це коло. Треба, щоб з'явилися якісь люди, які мають право щось сказати політикам, за якими є кредитна історія. Такі люди з'являються. Вони приходять з фронту. Так, це не завжди. Я взагалі проти оцього стилю, що там рвану на собі тільняшку. Це не інше. Це абсолютно професійно тихі, мужні, політичні люди. Але вони, я думаю, вони дозрівають. Інша справа, щоб не перетворити це в дешеву партизанщину. Тому що, знову-таки, наш ворог не дрімає. Нас вчили стандартам BBC, це правильно, але спочатку BBC, а потім, спочатку Британія, а потім BBC. Тобто, ось це моя ідея. З цього, можливо, ви можете сказати щось про волинську журналістику? Чи ви стежите за цим? Ні, ну я спеціально не можу сказати, що я роблю такі ретельні огляди, але звичайно я дивлюся волинські сайти, я звертаю увагу на те, чи з'являються якісь свіжі голоси, свіжі імена, постановка тем. І я не буду перебільшувати, але мені здається, що заворушилося так трошечки, якісь є такі відчуття. Було то волинські. Нам потрібно побільше щирості, справжньої допитливості, інтересу один до одного і налаштувань. Як думаєте, коли ця нова система перемоги? Залежить від кількості вкладених зусиль. Ви що більше бачите, негативи чи позитиви в цих всіх процесах, які зараз бувають? Я взагалі живу цим відчуттям, що ускладнюючи собі життя, ну так от, ставлячи надзадачі, адже це не є урядова програма, це не є замовлення, це навіть не є грантова політика, це постійний пошук партнерів, ресурсів серед українського бізнесу для того, щоб видавати книги, видавати газету, робити фотовиставки. Це дуже тяжко. Тобто ми так виглядаємо, знаєте, інколи мені кажуть, а ви ніколи ні на що не жалієтеся, нам здається, що у вас все прекрасно. Я ніколи ні на що не жаліюся, не збираюся жалітися, але я просто скажу, що це надзвичайно складно. Тому що у цьому суспільстві майже немає такого відчуття, ми повинні мати інтелектуальну газету, ми повинні всюди зробити, щоб вона всюди була. Газета, на що мені там морочитися, я почитаю в інтернеті, або там режим Twitter включу, буду знати основні новини. Але суспільство не виросте. І ось таке відчуття такої безпечності, воно ж проводило до того, що спочатку прийшла чужа інформаційна машина, а за нею прийшли танки. Гібридна війна – це спочатку те, що люди не знали своєї філософії, люди не знали своїх істориків. Мені в Одеському університеті казали, що, собственно говоря, чим ми можемо гордитися. Я говорю, ви знаєте, хто такий В'ячеслав Липинський? А вони, виявляється, ніколи з Одеси не виїжджали. Що я вибрала для себе цю ускладнену програму, але в здійсненні я відчуваю величезний оптимізм і отримую те, що називається гормони радості. Чому? Тому що я бачу, ось ми були недавно в Дніпропетровську, там знайшлися бізнесмени, які купили для 160 шкіл Дніпропетровська комплекти наших книг серії «Україна інкогніта». А в Одесі всі 120 шкіл. Причому прийшов один бізнесмен, він такий серйозний, і каже, а чому Україна інкогніта топ-25 російською? Я кажу, тому що українська закінчилася. Вона видана російською, англійською і українською, звісно. А він каже, а я хочу українською замовити. Я кажу, ну так, робіть тоді це. Він каже, добре, я хочу заплатити за весь тираж переведення «Україна інкогніта» для Одеської області саме українською. Раніше це було немислимо, і раніше було невислимо, ну це прикро, що багатьом людям потрібно було, щоб так довбануло.
щоб стати патріотом. Як один відомий блогер з Донбасу казав, що я не думав, що Голодомор – це правда, я думав, що це придумали в газеті «День» і Ющенко. У мене такий маніакальний підхід до Волині з хорошої сторони, бо я взагалі, мабуть, по цих кристалах своєї родини, в мене інший образ Волині був завжди. Тому я дуже серйозно хотіла, щоб сприймали саме Володимир Волинський не як районний центр, а як другу столицю Київської Русі. Коли я починала тоді про це говорити, на мене всі так дивилися, що вона говорить взагалі. Але я дуже багато своїх знайомих привозила і показувала. Наша країна, знаєте, це не Версаль, та? Ще не, далеко не Версаль. Тут потрібно, щоб люди мали правильні ключі і відкривали смислами нові двері. От, наприклад, той же Володимир для багатьох людей, які були посвітовані, він відкрився колосально. Або музей Волинської ікони. Я розумію, що волиняни можуть до того ставитися. Ну, да, добре, є. Повірте, це величезна цінність Волині. І треба дякувати всім, хто колись доклався і хто зараз там працює. Це якщо говорити, що головна ікона Росії вкрадена з-під Києва, з Вишгорода. Володимирська ікона, рідна сестра нашої Хомської, фактично по віку, по часу походження. І ми саме цю систему координат, де в нас на вершині повинні бути справжні цінності, повинні якось потрохи будувати, щоб в медіапросторі на перших лінійках, позиціях у нас стояли по-справжньому вартісні речі. Газета «День» багато чого зробила з того, що робила колектив. Тобто ми як колективна Алексієвич. Чому? Тому що ми протягували цивілізаційний зв'язок від старшого покоління до молодого. Ми намагалися сказати, чому так важливо проводити політику десталінізації. Чому так важливо пам'ятати тих, хто в концтаборах, ГУЛАГу піднімав повстання, до вершин духу ці люди піднялися. Потім в незалежних умовах незалежного існування народ так розслабився, що мало не впустив з рук всі ці здобуті такими силами скарби. Тобто добровільно заговорити про зовнішнє управління, це до якогось стану рабського себе треба довести. А де той гонор? Де взагалі відчуття того, що якщо ви говорите про Революцію Гідності, то ведіть себе гідно. А ні, то сидіть вдома, книжки читайте. І не бігайте по майданах, поки не зрозумієте, чого ви туди прийшли. І вже ж точно не можна киснути. Заплатити таку кров за це все. Українські політики такі там знову те-то так роблять. Стоп. Давайте ми говоримо про це інакше. Все-таки повинна бути якась оцінка і зразу не сприйняття. Якщо вони після Майдану і після таких жертв себе так поводять, значить механізм за куліси якимсь чином діє. Треба провести це, оцінку, що ж це відбулося. Тобто це відбулася реінкарнація режиму, тобто він не зупинився перед коров'ю, щоб себе перезаснувати. Отже, не можна бути безпечними, раз ми маємо таку проблему в країні. Треба по-серйозному готуватися до виборів, до майбутніх громадських рухів, бачити, кого можна підтримувати на ранніх етапах, не інвестувати в різних пройдисвітів, які прикидаються часто дуже просунутими. Не можна з кожного приводу бити в барабани, не можна з кожного приводу випалити шини. І більше того, ми тепер зрозуміли, що нам доведеться багато речей по-новому починати. Європейська ситуація ускладнилася, тому то треба вдовго. Для цього потрібні міцні нерви, ясні голови, ну такі, я б сказала, марафонський забіг.